130 міських та сільських доріг протяжністю 350 кілометрів. Саме стільки збираються відремонтувати на Дніпропетровщині у 2018 році. На це держава виділила рекордну суму – 1 мільярд гривень. Підрядники розпочнуть роботи найближчим часом. Погода вже дозволяє. За додаткові 650 мільйонів цьогоріч нарешті добудують об'їзну дорогу навколо Петриківки. Ще 250 мільйонів піде на Запорізьку трасу. Її планують завершити у цьому році. Крім того, із обласного бюджету виділять 330 мільйонів на відновлення доріг категорії О та С. Їх по регіону 5 тисяч кілометрів. Ці шляхи нещодавно передали у підпорядкування області. На відміну від категорій М, Н, Р і Т. До них відносять великі траси. Вони досі на балансі Укравтодору, тому чекати швидкого ремонту не доводиться. Так, злощасне сполучення Кривий Ріг-Дніпро отримало фінансування лише у 250 мільйонів гривень. При тому, що повна сума, необхідна для капітальних робіт, складає 3 мільярди 300 мільйонів. Такими темпами трасу будуватимуть ще 12 років. Для збереження транзитних доріг у Дніпрі також вживають заходів. У нас є така чудна організація «Укртрансбезпека», яка зобов'язана контролювати віз великих грузів на дорогах всієї країни. К сожалению, вона займається чим угодно, тільки не цим. В цьому році на умовах софінансування 50 на 50 обласний бюджет і міський виділяють гроші службі автомобільних дорог Дніпропетровської області, і вокруг Дніпра з'являється 8 сучасних, законних, сертифікованих візових площадок. Стоїмость будівництва одної площадки, а її длина іноді там складає до 2 кілометрів, а со всіми нужными кармашками составляет 7 миллионов гривен.